Наприкінці минулого тижня у Києві відбувся 11-й безпековий форум. Під час форуму лідер Народного фронту Арсеній Яценюк підкреслив, що 5 пакетів допомоги, які НАТО запропонувало Україні, повинні бути розширені. Тренування, спільне навчання, допомога ветеранам, допомога тим, хто втратив здоров'я внаслідок російської військової агресії, боротьба з кібератаками з Росії. Це оборонюване озброєння, нові технології і це, врешті-решт, членство України в НАТО та в Європейському Союзі. Народний фронт послідовно та регулярно наголошує про нашу ініціативу закріплення законодавства чіткого плану вступу в НАТО і Євросоюз. Знаємо, що президент також підтримує цю ініціативу. Відтак чекаємо законопроекти від голови держави, адже зовнішня політика – це його конституційні повноваження. 5 квітня Верховна Рада ухвалила в першому читанні закон про національну безпеку України. Народний фронт закликає ґрунтовно попрацювати над правками до законопроекту у профільному комітеті, допрацювати текст, провести консультації з нашими союзниками і вийти до другого читання з виваженим дієвим формулюванням закону.